Навчальний рік добіг до свого завершення. Попереду літні канікули. Сьогодні у Кольчинському закладі загальної середньої освіти відбулося свято останнього дзвоника. Так сталося, що вже третій останній дзвоник ми святкуємо під час військового стану. Дякуючи нашим захисникам, ми маємо тут можливість в Закарпатті це свято святкувати, бо не всі діти мають можливість святкувати нашої України. Що побажати діточкам? Ну, перше, здати екзамен, поступити, вчитися. Концертна програма, запрошені гості та хороший настрій – головні атрибути свята. Дуже би хотілося, щоб ви повертались обов'язково сюди, щоб ви повертались з чимось і в свою громаду. Свято останнього дзвоника – це особливе свято для наших випускників, адже вони сьогодні, для них сьогодні останньо пронулає шкільний дзвоник. Вони йдуть в доросле життя. Я хочу їм побажати в дорослому житті здобути всіх мрій, досягнути вершин, щоб ми могли гордитися разом з батьками їхніми досягненнями, щоб вони стали справжніми громадянами нашої незалежної України. Не дивлячись на всі труднощі, які випали на долю школярів, навчальний рік вони завершили успішно. Кожен учень сьогодні – це прекрасна зіронька, а найбільшою сьогоднішньою зіронькою – це є наші випускники. Адже вони сьогодні залишають поріг рідної школи і вступають у майбутнє, в якому мають здійснитися їхні мрії. Головні герої останнього дзвоника – звичайно, випускники. Для них шкільний дзвінок лунає дійсно востаннє. У цей святковий день учні дякують батькам та вчителям за те, що ті допомогли їм стати на стежку дорослого життя. Дуже хвилювалася, але дай Боже, що все добре. І дуже надіюся, що все їх, у нас буде все добре, здамо екзамени і поступимо туди, куди кожен хоче. І не віриться, що я вже 11-класниця, вже закінчила цю школу. Я запам'ятаю цей останній дзвоник, цей випускний. Дуже багато емоцій принесла школа, однокласники будуть дуже за всіма сумувати. Хочу побажати всім класу здати екзамени. Випускники підсумовують, будуть згадувати шкільні роки як один із найприємніших періодів у житті.